Друзі, адвокат Сергій Гула, отже, лікарі наші шановні, в лапках часто так, не хочуть давати довідку про загальний стан здоров'я дитини. Особливо це стосується дитячих садочків. От дитина захворіла, трошки похворіла, 3-5-7 днів, і тут вже знову її вимагають, дай довідку, що ти здорова. А також, відповідно, в школах є часто директори, які кажуть, принеси довідку, що ти здоровий, чи довідку іншу медичну, що ти там щеплений, щеплений, тому подібне. Ви звертаєтесь до лікарів, а вони кажуть, а ми вам не дамо довідки. І все, і виявляється, що вас поставили в позу, що ви нічого не можете зробити. Одні вимагають, інші не дадуть, не дають. То чому мід молотом і ковадловий. Що робити? Що робити, друзі? Далі ходити в школу чи дитячий садок? Звичайно, там скажуть, шановний, а де твоя довідка? А ви кажете, а я зверталася до лікаря медичної установи. Вони мені довідки не дали. Тому якщо вам потрібна ця довідка, йдіть до них. Вони вам дадуть, якщо вам потрібно. Я звернулась, мені не дали. Але те, що вони не дали, це не означає, що вони обмежують моє право на освіту. Я буду користуватися, безумовно, своїм правом на освіту, незалежно від того, що хтось не виконує свої завдання. Як підтвердити факт, що ви зверталися за довідкою і вам її не дали? Пишете заяву на головного лікаря, що я така-то, така-то, зверталася до такого-то лікаря за медичною довідкою, а вона мені не дала. З чим порушила чинне законодавство України і, відповідно, прошу притягнути її до відповідальності. Реєструєте її, ту ж саму заяву несете, пишете в управління охорони здоров'я. Охорони здоров'я, не освіти, охорони здоров'я. Що я то така, то звернулася до такого-то лікаря, він грубо порушив норми чинного законодавства, оскільки їхні протоколи вимагають, коли особа звернулася за довідкою, він зобов'язаний їй дати. Жодний протокол, жодний наказ, чи жодна форма про оформлення медичної довідки не передбачає право лікаря не дати довідку. Це зловживання. Тому ви такі заяви і приносите в дитсадок. От вашу заяву зареєстровано в головне управління охорони здоров'я на головного лікаря, що ви звертались, він не дали. Все, і ви спокійно ходите до дитячого садочку чи до дитячого, чи до школи. Ви не можете стати заручником, що лікарі такі-сякі нехороші. Є хороші лікарі, а є злочинці. От, що вони вам не дають відповідну довідку. Так от, ви від їхньої волі злочинців не повинні залежати. Ви чітко повинні сказати, що моя дитина буде користуватися правом на освіту, тому що таке право їй гарантовано статтею 53 Конституції, а також статтею 3 Закону України про освіту. Безумовне право, в незалежності від стану здоров'я, тому що вони кажуть в садочку, а може твоя дитина хвора? І що з цього? Шановні, що з цього? Читайте 3 статтю Закону України про освіту, що кожному гарантується освіта в незалежності від стану здоров'я. В незалежності! Тому хочете довідку? До лікаря, який мені не дає. До побачення, шановні! Якщо заяву треба, будь ласка, пишіть. Коротше, воюйте і ви відвоюєте своє право. Це я вам і говорю як адвокат. Ваші питання, коментарі пишіть під цим відео.